Вітаю, шановна Тречанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Неділя, вечір, чудова погода. Після дощу спала спека. Весь простір навколо наповнився ароматом зелені. Ну, краса, дійсно. От, і погодьтесь, мало що може замінити запашну каву та прогулянку в парку в твоєму рідному місті. І все б нічого, тільки кава запашна, а парку нема. Знаходжусь в парку біля нової пошти, біля першого відділення. В цьому парку виріс, ганяв на велосипеді, грався з хлопцями, грали в піжмурки. І поступово цей ліс, бачите, обмовка по Фрейду, цей парк перетворився на ліс. Це не власність громади, це територія агролісу, ніхто ним не займається. І таке інше. І, звичайно, одним із проєктів, який би дуже хотілося втілити, зараз вам покажу місцеві красоти, це було створити щось у цьому парку, лісі, якусь круту локацію для відпочинку, для прогулянок. Повторюю, я живу поруч із тим місцем, буквально в 200 метрах. І, ну, було б круто. Це один із віддалених районів міста, де інфраструктура так собі. І реально мрії такі були. Однак всі ці мрії були до війни, і війна, звичайно, внесла свої корективи. Зараз завдання перед владою стоять зовсім інші. І тому такі проекти всі поки що відкладаються. Так, пам'ятаю, хейтери час від часу згадують, що міський голова обіцяв Тарасю перетворити на такий міні-Львів. І коли мер щось намагається у цьому напрямку робити, знаходяться хейтери, які кричать не на часі. Загалом наше суспільство поділило сьогодні на тих, кому все треба, і тих, кому не на часі. І дуже важко збалансувати, щоб задоволені були й ті, і інші. Тому доводиться виходити із холодного розуму і дійсно нагальних потреб. До чого це? Дуже довгий вступ. В середу вирушив на схід, повернувся в п'ятницю, вчора приходив до звичного ритму життя, тому що дороги, відсутність сну, треба було стабілізуватись. Сьогодні знову ж таки важка ніч, важкий ранок, тривоги. Знову захотілося відпочити, потім домашні справи. І, грубо кажучи, з середи я випав з медійного простору. Тому що там, як тільки з'явився інтернет, позапощували фотографії з поїздки. Зараз готую, планую на вечір випустити фільм про поїздку, про наших хлопців, до кого заїздили, як хлопці живуть. Думаю, вам сподобається. От. І вже ввечері хотів його запустити в мережу. Однак, один за одним почали надходити дзвінки, повідомлення, там просто люди запитувати, що Міш, ну, все класно, але з парком, ну, перебор. Не відразу зрозумів, про який парк, власне, йде мова. От. Потім мені почали вже скидати скріни коментарів із Фейсбуку. І поступово начав, почав уже розуміти. Зайшов у Фейсбук, і так і виявилось. Здавалось би, ініціатива і проєкт, ну, до якого навіть при великому бажанні не можна було б знайти за що доколупатись, я це буду називати так. Таращанські провідні співавтори, коментатори, по типу там Щербинко, Коваленко, і там є же з ними, знайшли негатив і тут. Ну, насправді це талант. Ці люди навіть в ботанічному саду, там, де буяє краса і квіти, знайшли лайно, яким би потім швирялись по всій громаді. От. Це їхній вибір, їхній стиль життя. Але іноді просто стає образливо за тих людей, які хочуть допомогти громаді. За тих людей, які щось роблять, працюють над покращенням цього. От. І участь у кожному проєкті – це безмежно велика праця. А тоді просто знаходиться умовно, да, Щербинка, який приходить, і все це нівелює там своїми, своїм негативом. При тому, що ми звикли вже до критики, вчу себе не реагувати. От, але от є в нас така когорта, і за все хороше проти всього поганого. Довгий вступ, зараз спробую пояснити, про що ж, власне, це я. Так от, в соціальних мережах нещодавно вийшла публікація. На сайті Тарасянської міської ради, на її офіційній сторінці
про те, що Таращанська громада взяла участь у великому глобальному хакатоні. І, власне, я думаю, що це саме слово мало знайоме нашим активістам. Хакатон, запроваджений ЄРСІ, запроваджений Клубом мерів, спільно з Міністерством освіти та іншими міжнародними організаціями, було запроваджено хакатон «100 ідей для міст». І наша громада взяла участь в цьому проєкті, зареєструвалися. Все, що вимагалося від громад, це зареєструватись в хакатоні. В чому полягала суть хакатону? 1400 громад реєструвалось в вказані строки. І потім заклади вищої професійної освіти з напрямком архітектури та містобудування, різноманітні фірми, організації, міжнародні, українські і таке інше, згідно тих завдань, які давали громади, згідно тих локацій, вихідних даних, брались за розробку інноваційних проєктів в сфері нерухомості, а саме інфраструктури. Теж інфраструктура – нове слово для наших активістів. І, власне, я думаю, що це і спричинило цей бум негативу. Так от, Таращанська громада зареєструвалась в цьому хакатоні. І локацією, де б ми хотіли щось покращити, було обрано саме парк, ось цей парк біля нової пошти, парк «Ліс». Знайшлись архітектори, які розробили чудовий інноваційний проєкт для нашого парку. Хакатон передбачав, що буде відібрано там 100 кращих проєктів, і серед цих 100 проєктів буде обрано переможця. Переможець, тобто архітектор-проєктант, отримає грошову винагороду в розмірі 15 тисяч доларів. Що отримує громада? Громада безкоштовно отримує крутий, класний проєкт, який згодом, після закінчення війни, коли будуть відповідні фінанси, зможе цей проєкт реалізувати в життя. Станом на зараз громада все, що зробила, це зареєструвалась на порталі, війшла в комунікацію з проєктантами і коригувала їхню роботу. На виході ми отримали крутий проєкт. Відповідно, у знак вдячності, а саме так вчиняють нормальні виховані люди, які проживають в цивілізованому суспільстві. Саме в знак вдячності ми розповсюдили інформацію про наших волонтерів-архітекторів з метою того, щоб сама громада проголосувала за них та підтримала їх, щоб збільшило б їхні шанси на перемогу у конкурсі. Зареєструвались, знайшли людей, які зацікавились нашим проєктом, реалізували безкоштовно проєкт і вже передали його нашій громаді. І все, що треба було від громади, це підтримати цих людей. Натомість знайшлись люди, які в цьому знайшли зараду. От один з коментарів мені особливо сподобався. Коли ти читаєш усі ці коментарі, ти розумієш, що люди просто не читають і не вникають. От як діти в дитячому садочку побачили картинку і все, пішли далі. От один з коментарів: читаю і хочеться плакати. Шановна, якби ти читала, ну реально плакати би тут не хотілося. От. Все, що треба було, це просто перейти на сайт, ознайомитись, що відбувається, як. Ну, це треба було потратити 5 хвилин часу. Ні, простіше ж просто накидати лайна на вентилятор в кімнаті, де сам сидиш. І до чого я це? Реагую досить так емоційно, тому що в котрий раз чудують коментатори небайдужі громадяни, а мені, а соромно чомусь мені. От чому так відбувається, я не знаю. Тому дуже хотілося би коментаторів, які себе позиціонують як вихованими людьми, там здебільшого там історики в нас є. Якщо ви розумні, виховані, значить ви прекрасно розумієте, що те, що ви пишете, це бред. Значить, це йдуть відверті маніпуляції для того, щоб якимось чином зіпсувати настрої в громаді чи таке інше. Або ж дійсно ви просто, вибачте, тупі і не хочете читати, а просто так, те, що бачу, те і співаю. Тому, шановна громада, я закликаю вас навчитись аналізувати ту інформацію, яку вам подають, навчитись думати, навчити перевіряти джерела, зрештою. А небайдужих громадян я прошу все-таки будувати свій авторитет і свій імідж не на недоліках чужих, не на тому, що ви шукаєте недоліки в комусь іншому, а на тому, які класні в першу чергу ви. Акцентуйте на тому, що ви зробили корисного для громади. І тоді всім нам буде жити набагато легше. Будемо вірити, що війна закінчиться. Будемо вірити, що архітектори і проєктанти, які розробили крутий проєкт для нашої громади, переможуть. І будемо вірити і сподіватися в те, що після закінчення війни наша громада дозволить собі цей крутий проєкт реалізувати в життя.
посилання на хакатон, на всю інформацію дам в описі під відео, тому не лінуйтесь, зайдіть, почитайте, поцікавтесь. І також сьогодні планую випустити в світ відео про наш візит до хлопців, до захисників Старощанської громади на східному напрямку, це Харківська, Луганська, Донецькій області. От подивитись, як живуть хлопці, вони передавали вам всі вітання. Тому сьогодні ввечері планую випустити. Миру, розуму, взаємопорозуміння всім нам. І тоді ми неодмінно переможемо. Слава Україні і слава нашим мужнім захисникам!